Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні будемо знайомитись із талановитою творчою особистістю пані Галиною, яка і розповість нам про свої таланти. Вітаю вас, пані Галино. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Зараз я живу в місті Золочеві, а сама родом з міста Очакова. Я там народилася, прожила майже все своє життя. І дуже люблю своє місто на березі Чорного моря, але змушена була приїхати сюди. Ну, хороше, дуже хороше місце, але сумую за своїм рідним містом. Я 40 років пропрацювала на газовому господарстві, диспетчером аварійної служби. Дуже хороший колектив. І ще б, може, працювала б так. Змусили обставини виїхати сюди. Що я вам можу сказати про ті самі обставини? Півтора місяця війни ми були ще в своєму місці. І коли вже почали обстрілювати наше місто, ну, коли ще літали ракети, то ще якось то було страшно, але терпимо, і працювала, і ходила на роботу. А коли вже почалися масовані обстріли артилерії, почали гинути люди, і дітей треба було забрати з Миколаєва, вивезти, бо Миколаїв був вже без води, і ми виїхали. Це було в квітні 22-го року, і вже ми більше ніж півтора роки живемо тут. І приїхали сюди, живемо у наших добрих родичів, які нас прийняли. І спочатку і дітки були з нами, а потім діти через певний час повернулися хто в Миколаїв, хто в Одесу. І ми зараз тут залишилися вдвох з чоловіком. А розкажіть, чим тут займаєте себе, про свою творчість, про свою діяльність? Тут я почала займатися малюванням. Ну, малюванням я займалася і вдома, але не таким, як тут, трошки по-іншому. Я вела при церкві гурток, ми там з дітками займалися дуже різними видами творчості. Ми і малювали, і робили поробки з пластиліну, і з природних матеріалів. Дуже хороші дітки, дуже талановиті, дуже жаль, я скучаю за ними. Але тут я знайшла теж хороших, добрих друзів і учнів, і навіть серед дітей і дорослих, ходять. Діти мої, коли були зі мною тут у Золочеві, вони, ну, щоб якось заспокоїтись, якось трошки прийти в себе, купували картини по номерах і малювали. І малювали, багато у нас, велика пачка тих картин зараз ще залишилася. І багато залишилося фарб. І коли діти поїхали, я ходила, дивилась на ті фарби, думаю, що з ними робити. Треба якось ті фарби десь пристосувати. Купила альбом, мені не зайшов. Трошки помалювала, ні. Потім ми почали з чоловіком, дивлюся, які гарні камінці на дорогах є. Біля замку бачили великі, такі пласкі, гладенькі. Я подзвонила до місцевої художниці нашої очаківської Оксани Курдової і запитала, що можна зробити, як можна розмальовувати камінці. Мені якось та прийшла ідея. Вона мені розповіла, що з ними треба зробити, і я почала, зробила так, як вона говорила, і почала їх розмальовувати. Почала я із таврійського розпису. Це наш місцевий такий вид творчості, який наша місцева майстриня Любов Паранюк розвинула і зараз пропагує по всій Україні, навіть за кордоном. І я почала спочатку малювати ось такі на камінчиках лебеді,
морські пейзажі, птахи, ну, трошки так. А потім я почала і кольорові вже розмальовувати такі картинки на камінцях. Потім я почала брати участь у ярмарках. На День міста Золочева, ярмарка на допомогу ЗСУ. І я бачила, як людям вони подобаються. Я не знаю навіть, скільки я вже їх роздарувала по Золочеву. Трошки продала, багато дуже роздарувала. Я думаю, що в багатьох будинках золочев'ян є мої камінці. І казали, що вони заспокоюють. Я знаю, що сама ця робота, я малюю кожного дня. Кожного вечора я сідаю і малюю. Ця робота, вона приносить таке заспокоєння, таку радість. І я знаю, що ця робота дарує радість людям. При бібліотеці теж у мене є дуже добрі люди, дуже, дуже хороші, які мені запропонували вести там гурток. І я зараз веду гурток при бібліотеці. Ми збираємося кожної п'ятниці на 15-ту годину в читальній залі дорослої бібліотеки, третій поверх. Якщо є бажаючі, приходьте, будь ласка. Ми малюємо на камінцях. Крім того, ми робимо поробки, ось як, наприклад, оці. Це аплікації з камінців. Та мені доня приїжджала в гості і запропонувала такі поробки. З різних інших матеріалів. Це пластилінові картини. От. І навіть гільзи розписувала. Гільзи – це теж на допомогу ЗСУ. Ми з творчими дівчатами міняли гільзи на солодощі. Зараз це вже зовсім недавно. Вони підуть, ті солодощі, до свят нашим захисникам. Крім цього, я ще як веду уроки тут в дерев'яній церкві. Там з дітками займаюсь, інвалідами, і також у Білому Камені, в реабілітаційному центрі. Також у мене є добрі друзі на батьківщині мого чоловіка в Поморянах, там при бібліотеці займаємось. Ну і де запрошують, я туди ходжу, їжу, і ми плануємо далі розвивати так цю творчість свою. А скажіть, будь ласка, що необхідно для того, аби творити такі речі? Бажання. Бажання. У мене діти, дорослі приходили, казали, що ми не можемо малювати. Ми от них багато бачило людей, а не йдуть, тому що кажуть, ми не вміємо малювати. Я кажу, ну таких людей не буває. То вони, їм так здається. У нас навіть ті люди, що не вміли малювати, вони малюють. Так що бажання в першу чергу треба, і все. І все, приходьте, і будемо малювати. Ще останнім часом, ось ми будемо з дітками, навіть сьогодні ми будемо в бібліотеці проводити урок, будемо робити іграшки, такі іграшки на ялинку, ялинкові прикраси. І можна на подарунки такі іграшки робити для своїх рідних до свята. Так що приходьте, будь ласка, будемо раді всіх бачити, дорослих, діток. А що побажаєте нашим глядачам? По-перше, миру. Миру. Найшвидше перемоги, мирного неба над головою, всім міцного здоров'я. І дякувати нашим захисникам за наше більш-менш спокійне життя. Ну, всього найкращого.